Пропоную розпочати із красивої пожежі в Омську? Говорять, що там горить завод Омськ-Трансмаш, який виконує замовлення у воєнній сфері, він випускає танки, а також важкі вогнеметні системи сонцепьок. Через що сталося займання, поки що невідомо, але, от як бачимо, горить досить яскраво. дим цей видніється з усіх куточків міста. Пан Олександре, що ви можете сказати зокрема про а, цю пожежу? Можливо, у вас є якась інформація. Ну і цей завод, наскільки. Він і справді дуже важливий для воєнної машини Росії. Виперше можу сказати, що, ну, з того, що відомо, що це диверсія, вочевидь, буде так розглядатися. Росія намагається це приховати, і, скоріш за все, вони заявлять про те, що це був просто нещасний випадок. Просто пожежа сталася. До речі, щодо пожеж, які виникають, зверніть увагу, що доволі таки часто. Вони виникають на різних об'єктах на заводах підприємствах, які задіяні до сфери військово-промислового комплексу, десь це відбувається через те, що прилітають дрони, десь є диверсія, а десь це відбувається через те, що дійсно є перевантаження. Тобто ці об'єкти вони не були готові до таких умов роботи, до того що на них будуть працювати настільки інтенсивно, тому виникають безпосередньо. Проблеми, що стосується цього конкретного заводу, він задіяний виробництві танків. Він запущений, тобто він працює доволі таки потужно. Ну і там не тільки танки, там до важкого озброєння, до важких машин і техніки. Все, що стосується, він запущений. Як відомо, він важливий через що? Через те, що зараз у Росії виникли проблеми, якраз із танками і бронемашинами. Це те, що вони втрачають найбільше. Якщо подивитися за статистикою, то а, якщо ми говоримо про те, що найшвидше взагалі може закінчитись у Росії із типів озброєння, це танки, і це бойові бронемашини. По артилерії вони підняли ще зі складів зберігання ще в принципі стара, але вона є. А от що стосується танків, то це проблема. Тому я думаю, що. Таких подій може траплятися більше на території Росії абсолютно з трьох причин. Перша причина це. Те, що дрони атакують. Друга причина це те, що можлива диверсія. Такі спецоперації проводили українські спецслужби. Є такі, про які вже й відомо, які розсекречені. Власне кажучи, як, наприклад, знешкодження літаків на аеродромах, коли українська група заходила в глиб території Росії на 600 кілометрів. От, власне кажучи, і зуміла проводити диверсії. І звичайно, те, що перевантаження систем. Тобто вони не витримують такої інтенсивності, роботи, оскільки, в принципі, деякі з цих підприємств заводів вони раніше працювали, але вони працювали в інших умовах. Відповідно, той рівень навантаження, який є, він зараз перевищує. І ще такий момент: що зверніть увагу, Росія. Найбільше боїться визнавати версії про можливі роботи диверсантів. Вони можуть сказати, що десь уламки дронів упали, начебто збитих, і це спричинило пожежу. Ще щось придумати, коротке замикання, порушення правил пожежної безпеки, тощо, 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 тощо. Багато всього, тільки не про диверсії. А якщо щось це і трапляється, то вони намагаються це все, ну, скажімо так. Передати як якийсь інцидент, як хуліганство. як там от підлітків затримали uh -huh. в одному з міст. Сказали, що це ну от просто от хуліганство підпалили гелікоптер. Від ну, стаття всього, на... там теракт, до речі, а от а от статтю теракт вони впаяли, тому що знаєте, чому вони впаяли теракт? Тому що вони впаяли теракт, коли зрозуміли, що абсурдність версії відбувається, тільки вони не знають, кого можна притягти. Тобто, ну фактично, ми ж розуміємо прекрасно. і вони повісили це. До речі, не перший раз. Це не перший раз в Росії вішають на підлітків. Це вже, це вже було і неодноразово, особливо коли мова стосується підпалів. Тобто, Росія знаходить крайних і говорить про те, що ну от, от, от так сталося. Ну і теракт вони ще й паяли для того, щоб пожурити, що називається, налякати і так далі. А от до речі, чому вони бояться заявити про диверсію через те, що е, бояться, що і справді там в Росії існує якесь підпілля, яке допомагає силам оборони України? Бо от, наприклад, Соловйов е, в ефірах своїх згадував про як ви говорите уламки дронів, які падають, а потім склади в них вибухають і відбувається евакуація. І він говорить: а е, чому ви нам брешете? Там же ж точно є якісь ждуни. Ну і тут запитання в Москві чи там під Москвою є якісь ждуни, які допомагають проводити ці диверсії? А я би нічого не виключав. Розумієте, зрештою, давайте так, якщо ми говоримо про діяльність, наприклад, тих же розвідувальних структур і розвідувального співтовариства України та й будь-якої держави, взагалі, мета ж яка ставиться? Мета це в тому числі агентура на місцях. Це ж цим визначається в тому числі і клас розвідспівтовариства і спецслужби. Яка у вас є агентура, що ви. Що ви можете знати, як ви можете дізнатися, і так далі. От класичний приклад, і це стосується, до речі, і ждунів, і тих, хто готовий співпрацювати, передавати якісь дані, координати в силу різної мотивації, вона не має вже значення. Аби роботу виконували. Хтось mm -hmm. може це виконувати виключно за гроші, окей. Хтось може це виконувати з ідеологічних там якихось і так далі. Немає питань. Це до речі, от характерно, коли я кажу зокрема про агентурну. От подивіться на Сполучені Штати, вони фактично знали все про повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Плани, карти, все було відомо. Це ж не тільки технічні засоби, це працює агентура на місцях. Тому і українська розвідка, я переконаний, і наше співтовариство працює над тим, щоб залучати людей. Аби вони працювали і добре, що такі е, люди там є. Безумовно, і над цим потрібно працювати. Залучати з їхньої армії, з їхніх спецслужб, з їхніх інших служб, простих громадян, які готові якусь інформацію передавати. А для них це ще й психологічно. Уявіть собі, дивляться. от уявіть, як вони ж починають охота на відьм. Це ж взагалі цікаво, тому що Соловйов сказав: от ждуних є. Угу. Як вони тепер один на одного дивитися? Деякі будуть думаючи, що ж ти не сріді нас де-то? Це теж непогано. Соловйов в даному випадку все робить правильно. Він е, навіть на нас попрацював в цьому сенсі. До речі, ще одна цікава історія була в Мурманській області. Там другий день поспіль вводять план Килим, скаржаться на атаку безпілотників і, начебто, намагаються вони долетіти до аеродрому Оленя, де базується ту 95 мс з яких росіяни випускають ракети по Україні. Щоправда, поки немає інформації, чи все ж таки долетіли вони і влучили в ціль. Але російські ЗМІ пишуть, що таким чином тепер росіяни почали. Обстрілювати власні літаки, бо вони плутають їх з українськими дронами. Ну, в принципі, якщо ми говоримо про. А, тут треба розділити. Дивіться. Що стосується літаків а російських, ну, якщо вони обстрілюють самі, самі себе, це прекрасно, я вважаю. Це, це чудово, так, так і потрібно робити на правильному шляху. Другий момент. Що стосується, ну, я взагалі-то думав, що план кавьор взагалі-то водиться для того, щоб було неможливо літаки обстріляти в повітрі, принаймні. А якщо вони при цьому їх обстрілюють на землі, ну це взагалі прекрасно. Другий момент, що стосується дронів, очевидно, що Росія не може перекрити дірки в ППО, які є якраз на, в польотах на північ, я вам можу сказати, що це було продемонстровано не раз уже. Більше того, про це публічно заявляла фінське, фінське видання «Улі», яке посилалось на фінську розвідку і Естонську, які говорили про те, що присутності а, Росії, російських військ на кордонах з НАТО, в Фінляндії і Естонії, немає, і ми бачимо, що можливості обходити ППО там є, є серйозні. Єдине, що ворог дещо укріпив а, свої можливості в районі Оленія, вони дещо там отримують зенітки, поставили mm -hmm. додатково панцирі, поставили. Тобто, але туди можна долетіти. Я думаю, що можна долетіти тепер і до Санкт-Петербурга, Ліннінградської області, і там є військові об'єкти, по яких теж можна було б удари нанести. І звернув би увагу ще на один факт: це другий день підряд ми отримуємо інформацію про аєнію. Це означає про якусь певну системність. І, можливо, мета такої атаки на якомусь етапі все ж таки виявити вразливість російської системи ППО безпосередньо біля аеродрому, авіабази, і таки на третій, четвертий раз зробити цю атаку успішною, тобто влучити угу. безпосередньо по літаках або пошкодити літаки. А чи означає це, що у нас є якісь дані про можливу підготовку до нового там масованого ракетного удару? Ми знаємо про базування цих літаків. Ну і бачимо, як окупанти останнім часом запускають багато шахетів по території України. А то, от ми тепер робимо такий превентивний удар для того, аби цьому запобігти Дані такі є. І ризики на найближчі дні, на найближчі 3-4 доби вони високі. З точки зору того, що є. Скажімо так, індикатори, які свідчать про те, що ворог готується до таких масштабних обстрілів, і дійсно планують їх застосувати провести найближчим часом, тому є і активізація абсолютно правильно наших сил. Ми бачили, що як мінімум це спрацьовувало минулого разу, коли було влучання по літаках, типу ту якраз в Оленії. те, що підтверджувала українська розвідка. І є розрахунок на те, що і зараз працює, як мінімум відтермінує, як мінімум розумієте, зіпсує плани агресора. Тому ця робота і триває для того, щоб не допустити ось цих ракетних ударів. Цікаво, чи будуть вони використовувати під час цієї ракетної атаки нові балістичні ракети, які передає Іран, тому що сканюс публікує навіть фото російського судна, як стверджується, із ракетами з Ірану, і стверджує, що російське судно воно перевозило ці ракети через Каспійське море до Росії і близько 220 балістичних ракет малого радіусу дії опинилися у окупантів. Володимир Зеленський вчора заявив, що поки не зафіксовано факту застосування іранських ракет. Вся інформація щодо їх постачання надходить від розвиток наших партнерів. А, пане Олександре, а чи є це певним і тригером для наших західних союзників, щоб от вони надавали нам більше допомоги? Ну і врешті ж ухвалили ось те рішення бити в глиб Російської Федерації, коли вони бачать, що всі там країни ну, Північна Корея, Іран, вони продовжують передачу а, свого озброєння РФ. По перше, ми не можемо виключати ризиків, що в якийсь момент, в найближчій перспективі, а ця зброя буде застосована, особливо про прикордоння. Те, що ми обговорювали, вони постійно готують, коли є масштабні обстріли або індикатори, які свідчать про те, що ворог готується до ракетних обстрілів великих масштабних по території України, в тому числі відбувається активність іноземних груп як російських, які пересуваються із Кандери, КН 23, в принципі, час від часу наші сили намагаються по них відпрацювати. Якщо не вдається, то потім відслідковують, як вони пересуваються, куди ще потім по складах з ракетами або пускових відпрацювати. Не виключено, що в складі цих наземних тактичних груп цього разу можуть бути включені вже і ці ракети безпосередньо. Іранський, що стосується а, тригера для наших партнерів, безумовно, безумовно, коли ми говоримо про аргументацію і обґрунтування, чому Україні треба дати право бити в глиб російської території, це теж ходить, тому що це прояв ескалації союзників Росії, Північної Кореї і Ірану, а це зачіпає вже світову безпеку, інтереси і Сполучених Штатів і Заходу. Тому з точки зору аргументації і мотивації це безумовно відіграє е, певну роль, тому що ті, хто дуже остерігається того, щоб не звинуватили, наприклад, там на заході їх в ескалації, чи ще в чомусь подібне. Оці слова, які набили вже оскомину, вони це використовують. А так у них зараз звичайно аргументів немає, тому що ну яка ж це ескалація, якщо Україна нічого не ескалує, а справа в Росії, в Ірані і Північній Кореї. portanto tomo... Я впевнена і партнери, і ми бачимо реакцію Російської Федерації. Там он Пісков погрожує потужною відповіддю е, Володін, Путін, Медведєв. ну, до речі, Медведів ще щось мовчав. Але от ця потужна відповідь, це що виходить в даних умовах? Тільки ядерна зброя, і на вашу думку, її застосування наскільки є реальним? Бо нещодавно Бернс заявив, що вони в 22-му році зустрічалися з Наришкіним, і він застеріг його від використання тактичної ядерної зброї. Справа в тому, що ці фактори враховуються, і якби зараз були якісь речі, якісь моменти, які свідчать про те, що Росія готується до такого застосування, мабуть Бернс або Мур, директор Мі6, сказали б про те, що вони вважають що такі ризики зараз є так само, як були, наприклад, восени 2022-го. але вони про це не говорять. І вони кажуть, так не можна виключати, що Росія може застосувати ядерну зброю. Ну це абсолютно логічно, тому що вона в неї є. Абсолютно виключити цього неможливо, якщо в них є ця зброя. Одначе, якби зараз були ознаки того. Що Росія готова цю зброю застосувати? Що вони розгортають, що вони переміщують якусь тактичну ядерну зброю? Про це вже стало відомо. Про це вже писали західні медіа, посилаючись на їхні джерела в тамтешніх розвідках спецслужбах. Тому, вочевидь, на, наразі не готується Росія цього зробити, тому що це було би ну про це стало би помітно. Пам'ятаєте, в 2022 році. Росія навіть деякі показові кроки робила пропагандистські, вони, наприклад, спеціально випустили потяг, так який там використовується uh -huh. при а, підготовці до ядерного удару, причому показово його возили, показово зброю звідкись переміщали. Це все стало відомо. І тому, якби зараз щось було, що свідчить про те, що Росія готова, по-перше, про це стало би відомо. По-друге, я думаю, що дискусії на цьому про право для України застосовувати далекобійну зброю могли б зупинитись, ну якби це дійсно партнерам стало відомо і вони вважали такі ризики високими. Якщо ми бачимо, що рішення про далекобійну зброю все ж таки більше на підході, тоді я не думаю, що наші партнери вважають, що такі ризики застосування саме зараз в цей момент Росією тактичної ядерної зброї або будь-якою іншої є високими. Пане Олександре, вам дякую дуже за інформацію, за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного, тихого і спокійного дня. Нагадаю, що Олександр Мусієнко був щойно з нами на зв'язку.